України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 69-й день російської агресії проти України і 69-й крок до нашої перемоги. Ворог намагається наступати, але українські військові мужньо стримують навалу орків. Про головне на цю годину – далі у випуску. Ситуація на Дніпропетровщині стабільна, кордони під контролем. Російських окупантів та техніки на території немає, зазначили у штабі оборони області. Сьогоднішня ніч була з тривогами, але обійшлося без прильотів. Більш-менш спокійна і ситуація у громадах, що межують із зоною активних бойових дій. Зокрема, це стосується населених пунктів Криворіжжя, що на кордоні із Херсонщиною. Всі громади працюють в штатному режимі, виконуючи свої бойові розпорядження. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, вдало та вміло. Наші збройні сили, територіальна оборона та Нацгвардія – найкращі в світі. Так що ми під надійним захистом. Бережимо себе, допомагаємо один одному і, головне, не панікуємо. Все буде Україна! По обіді українські захисники вдало пополювали. Військові в чергове збили над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Четверта лікарняна замість Новоросійської, вулиця Бориса Захави замість провулка Московський. У Павлограді на Дніпропетровщині перейменують бульвари, площі та проспекти, чиї назви пов'язані з Росією. Опитування щодо зміни місцевих назв стартувало на сайті Павлоградської міської ради 2 травня і триватиме до 2 червня. Городяни можуть звертатися з власними пропозиціями до міського відділу містобудування та архітектури. Там, де вас чекають, Мінцифри та Укрзалізниця запустили спільний проєкт, що значно спростить процес евакуації, пошуку житла та отримання гумдопомоги для переселенців. На спеціальному сайті відображаються області України та кількість вільних місць для безкоштовного розміщення. На 5 вокзалах у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі та Лозовій стюарди реєструватимуть людей в єдиній системі та допомагатимуть визначитися з місцем майбутнього тимчасового поселення. На 4 приймаючих вокзалах у Львові, Ужгороді, Чернівцях та Івано-Франківську евакуйованих зустрічатимуть волонтери та передаватимуть їх представникам місцевої влади. Ті, у свою чергу, доставлятимуть переселенців з вокзалу до місця проживання. Окрім того, на сайті програми «Там, де вас чекають» є номери контактних центрів, куди можна звертатися самостійно із будь-яким питанням. Агрохолдинг KSG Agro продовжує укріплювати продовольчу безпеку країни. Якісною свининою забезпечує і мешканців Дніпропетровщини, і українських військових. Компанія безкоштовно постачає гуманітарну допомогу на території, прилеглі до бойових дій, зокрема у Кривий Ріг. Там виготовляють тушонку для бійців. Про це домовилися з військовою адміністрацією і підписали меморандум. Про бізнес, який забезпечує фронт і тримає тил, у наступному сюжеті. Провідне підприємство агрохолдингу KSG Agro – свинокомплекс на Криворіжжі. На ньому вирощують майже 60 тисяч свиней. Перероблене м'ясо відправляють на прилавки магазинів лише на Дніпропетровщині. Частка ринку свинини компанії – 50%. За цими показниками – продовольча безпека Дніпропетровщини. Перероблену свинину KSG Agro відвантажує і на гуманітарні потреби. Наші там районні адміністрації та Пустоловська, Криворожська, вони запрашували определенне кількість, і ми їм виділяли це кількість, составляли определенну програму. Вот. І на сьогоднішній день це вже как бы идет налаженный процесс, то есть есть график отгрузки. Зокрема, військовій адміністрації Кривого Рогу холдинг відвантажив уже 35 тисяч кілограмів свинини, щоб українські захисники, які протистоять ворогу на північно-східному напрямку, мали якісне харчування. Аби забезпечити фронт і тил усім необхідним для перемоги, зараз доводиться працювати вдвічі більше, переконаний голова ради директорів KSG Agro Сергій Касьянов. І ми працюємо ще з більшим темпом, тому що KSG Agro – це, мабуть, один із потужних комбінатів по виробництву м'яса, який сьогодні працює в Дніпропетровській області. Сьогоднішній день магазини Кривого Рога, магазини Дніпра, багато установ. Поміж цим ми з першого дня працюємо в тісному контакті і забезпечуємо всю гуманітарні відваження. Це і наші шпиталя, наші больниці, больниця Мечника, це військові частини. Криворіжжя постійно під ворожими обстрілами. Окупанти гатять повсякчас, намагаючись вийти
вийти до адміністративних кордонів Херсонської області. Поки ЗСУ дає агресору по зубах, у Кривому Розі створюють стратегічний запас продуктів та налагодили виробництво тушонки. Сотні банок з м'ясними консервами вже виготовили в імпровізованих цехах на базі навчальних закладів міста. Місяць назад ніхто не мог навіть представити, що наші підприємці, работники культуры освоят производство бронежилетов, а наши детские сады и школы освоят качественное производство тушенки для наших защитников. До виробництва тушенки долучився й малий бізнес. На третій день війни у нас вже було 3 автоклава, у нас вже було 1 000 000 баночок, і нам несли бабушки по 3 цибулинки, зносили люди, все дуже допомагали. Ну а ми вже, звісно, дивилися, як нам цей процес технологічний. Приїжджали хлопці, забирали на тероборону, забирали військові, забирали в Харків. Кухарі кажуть, технології дотримуються. Роботу налагодили, процеси розподілили – від нарізання м'яса до стерилізації банок. Для них важливо, для нас важливо, тому що у нас мужія, синів'я і важливо. І хочемо швидше побіди. Голова ради директорів КСДІ «Агро» Сергій Касьянов каже, український бізнес в умовах війни має переглянути свої стратегічні пріоритети. Головна мета – не прибуток, а економічна безпека країни, збереження людського капіталу та соціальна стабільність. Тільки вирішуючи ці завдання, українські компанії можуть стояти пліч-о-пліч з українськими військовими і зупиняти рашистську навалу. Юлія Вікторова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 тисяч біометричних паспортів з початку війни видала міграційна служба Дніпропетровщини. Усі 30 територіальних підрозділів служби продовжують працювати у штатному режимі. Щоденно надають майже 3 тисячі адмінпослуг для мешканців області та переселенців. Продовжують строк дії паспортів, вклеюють фото, оформлюють та видають нову біометрику. Уточнити інформацію щодо надання послуг та графіку роботи терпідрозділів можна за номером гарячої лінії, який зараз на вашому екрані. Активно ведеться робота щодо документування внутрішньопереселених осіб. Тобто це Луганська, Донецька, Харківська області. Зокрема, особи звертаються щодо поновлення втрачених документів або пошуком їхніх документів, які були виготовлені за місцем звернення проживання на той час до початку війни. Можна більше не вмикати. З 1 травня ближнє світло фар на машинах вдень не обов'язкове на українських дорогах. Так можна їздити найближче 5 місяців до 1 жовтня. Нагадаємо, у правилах дорожнього руху з жовтня по травень на всіх механічних транспортних засобах за межами населених пунктів треба включати денні ходові вогні. А у разі їхньої відсутності в конструкції автівки – ближнє світло фар. Завдав збитків на кількасот тисяч гривень. Браконьєра в Новомосковському районі викрили працівники водної поліції з представниками Держприродохорони. Вони патрулювали водну акваторію неподалік села Новоселівка і помітили гумовий човен з рибалкою. Слідча оперативна група, яка прибула на місце, з'ясувала – 26-річний місцевий житель забороненими знаряддями виловив понад 20 кілограмів риби. За попередніми підрахунками, шкода довкіллю більш як 200 тисяч гривень. Правоохоронці задокументували факт браконьєрства та вилучили гумовий човен, 5 жилкових сіток та незаконний улов. Правопорушнику загрожує обмеження волі строком до 3 років. А криворізькі поліціянти спіймали наркозбувачів з майже кілограмом марихуани. Оглядаючи автівку, де були 27-річний водій та 19-річний пасажир, знайшли пакет з речовиною зеленого кольору. Вилучену наркотичну речовину направили на експертизу, а чоловіків затримали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вирішується питання стосовно повідомлення фігурантам про підозру. Райські яблуньки вперше розквітли у Дніпрі. Їх садили восени 2021 року дніпряни цілими сім'ями. Тоді в парку Гагаріна з'явився сад з нових дерев. Затіяла озеленення одна з кав'ярень міста. Частина прибутку з кожної філіжанки кави йшла на саджанці. Купували напій дніпряни протягом місяця. За цей час випили майже 1000 чашок. Так вдалося обміняти каву на 70 райських яблунь. Про них і розкажуть наші журналісти.
Задумка авторів акції полягала в тому, щоб створити міні-модель Нью-Йоркського Централ-парку, коли громада сама створює те середовище, у якому хоче жити. Так у Дніпрі власники однієї з кав'ярень у жовтні 2021 року оголосили своїм відвідувачам-кавоманам, що весь місяць вони зможуть пити каву і водночас обмінювати її на живі дерева. І так у листопаді почалася висадка райських яблунь. Багато людей тут гуляє, віддихає, з дітками гуляє. Хочеться щось добре зробити. Тоді зібралася більш ніж сотня дніпрян. Озброївшись лопатами та відрами, вони висадили 70 саджанців райської яблуні. А через півроку дерева показали свої листочки. Всі, хто хотів залучитись та отримати саджанець райської яблуньки, той покупав напій. Це було 10 чашок напію, і ви отримали цю саме яблуньку. Кожен з них долучився і посадив свою яблуньку на згадку бабусі або на згадку своїм дітям. Тому вони є тут, вони посаджені, вони всі прийнялися, вони всі оживають, будуть цвісти. Ось цю яблуню висаджувала сім'я Щербаченків. Вони частенько заходили до кав'ярні, так і приєднались до акції «Обміняй каву на дерево». Висаджували райське деревце разом з дітьми. І малі всю зиму просили поїхати до парку, перевірити, чи не зацвіло воно. Ми передаємо привіт маленьким дівчатам, що їх яблунька жива, щоб вони не переживали, вона є. І ось зацвіте. Дерева навіть через рік чи два будуть невеличкі, але завжди цвістимуть рожевим, як сакура. Саме цей сорт обрали не випадково, адже райські яблуні до вподоби дніпровський клімат. Вона невибаглива та стійка до морозів. Незважаючи на війну, деревам потрібен догляд, постійний полив. Я запрошую всіх містян, тих людей, які вимушені зараз перебувати в нашому місті, приходити та займатися цим. Це не тільки корисно для самого цього проєкту, цих рослин, але й дасть можливість деякий час, тобто 10-15 хвилин, перепочити від новин про війну. Власники кав'ярні кажуть, так захопились цим проєктом, що навіть забули посадити яблуньку від свого закладу. Але в парку Гагаріна з'явились зворушливі яблуні імені Ніни Мойсеївни, дерева родини Щербаченків та яблуня ректора ДНУ. Він, до слова, сам саджав своє дерево разом із дніпрянами. Дніпряни, не забувайте, що тут посаджені райські яблуньки. Тому приділіть 5 хвилин свого часу і полийте свою яблуньку. А за рік-два райські яблуні вже даватимуть рум'яні плоди. Красу весняного саду бачили Лада Донець, Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Щасливі діти, задоволені батьки. У Кам'янському в різних районах відкрилися парки та зони відпочинку. У міськраді кажуть, цьогоріч обійшлися без урочистостей. Все пройшло по-домашньому. Дорослих і малечі розважали аніматори, працювали фотозони та атракціони. Кожен знайшов дозвілля до душі. Одну з локацій вподобала і пані Лариса з онуками. Жінка переїхала сюди з Бахмута на Донеччині. Каже, приємно вражена гостинністю та затишком у Кам'янському. Зізнається, відпочинок у парку допоміг трохи відволіктися та розважитися. Ми просто в восторгі. Дуже уютний парк, дуже красивий. Нам дуже він подобався. Для кожного дитина, кожен дитина знаходить для себе щось, вот, якесь місце, де він може розвлечься, поігратися. Ми сьогодні були на цепях. Были на машинках. Ну, мне дуже сподобалось, что мы играли в тир, и хоть мы там не по всем попали, но мне дуже понравилось. Цьогоріч через війну проведення ЗНО у класичному варіанті скасували. Іспити для випускників шкіл України відбудуться за спрощеним форматом. Перепусткою до подальшого вступу у навчальні заклади буде національне мультипредметне тестування. У чому його суть? У студії відкритого розповість Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю, Марина Михайлівна. Вітаю вас. Розкажіть, як цьогоріч будуть проходити іспити для випускників і що таке національне мультипредметне тестування? Ось можна сказати, що випускники складають цьогоріч один тест, національний мультипредметний. Це комплексний тест, складові якого українська мова, математика і історія України. Тривалість блоку 90 хвилин, так планується, і три
частини. Українська мова – 20 завдань, математика – 20 завдань, історія України – також 20 завдань. Учасники тестування зможуть розподіляти час самі. Тобто не буде відведена суворо 30 хвилин на певний модуль, буде відлік часу для всіх і послідовність модулів також учасники зможуть обирати самі. Комусь треба буде розпочати з математики, комусь з історії України, комусь з української мови. На що варто звернути увагу випускникам при підготовці до тестування і як правильно підготуватися в умовах онлайн-навчання? Дуже важко давати рецепти, як правильно. Правильно так, як відчуває себе впевненим наш випускник. Говорити про впевненість в наші часи складно доволі, але іспит складає на державність вся країна, і іспит національний мультипредметний будуть складати наші випускники. Ми дуже віримо і в країну, і в наших випускників. Модуль «Історія України» буде в собі містити лише матеріал 10-11 класу. Ще можу сказати, що предмет «Історія України» викладається майже однаково в усіх школах, незалежно від профіля, профілізації. І тому саме цей модуль був обран третім до української мови, яка була обов'язкова і так для всіх, і математика, яка була обов'язковим предметом для випускників цьогорічних. Вже відомі дати, коли саме відбудеться тестування? Орієнтир – липень, тоді, коли ситуація нам дозволить провести. Але стосовно учасників, вони налаштовуються таким чином. На їх персональних сторінках будуть дати і пункти проведення ЗНО. Якщо учасник цьогоріч не зможе попасти на основну сесію, то будуть ще організовані додаткова і спеціально організована. Цьогоріч поважною причиною є будь-яка, яка дозволить можливість скласти тест у додаткову. Тобто, якщо з будь-якої причини учасники не зможуть взяти участь у основній сесії, то вони будуть зараховані, записані, тут синоніми можна добирати будь-які, але стати учасниками як додаткової сесії, так і спеціально організовані, якщо будуть якісь негаразди, пов'язані з переїздом, з неможливістю просто прийти на цей тест. Де будуть організовані екзаменаційні майданчики і яким умовам вони мають відповідати? Екзаменаційні майданчики будуть в закладах освіти. Це будуть комп'ютерні класи, тестування буде онлайн і в комп'ютерних класах має бути працювати інтернет безперешкодний. Тобто ця умова є єдиною умовою для проведення. Також мають бути збережені безпекові питання. Як буде організований процес запису випускників на мультипредметне тестування, адже чимало дітей сьогодні знаходяться за межами нашої країни? Ми маємо зберегти деяку етапність. Перше, запис або реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання є автоматичним записом до складання національного мультипредметного тесту. Надалі буде декілька етапів. Учасники у травні мають підтвердити на своїх основних інформаційних сторінках бажання взяти участь і обрати з переліку міст, в яких будуть організовані тести, те, де зручно їм буде скласти. Так само і в закордонних округах. Тобто для тих учасників, які виїхали за кордон, будуть запропоновані міста за кордоном. Це будуть майже усі європейські країни і не лише столиці. Марина Михайлівна, дякую за відповіді. Сьогодні гостею студії стала директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Говорили про національне мультипредметне тестування та підготовку до нього. Другий день народження. У звільненій Бородянці на Київщині ДСНСники врятували кицьку, яка застрягла на 7-му поверсі зруйнованої багатоповерхівки. Пухнаста за 2 місяці провела в полоні без води, їжі та можливості спуститись. Помітили кішку місцеві мешканці та зоопатруль. І зразу викликали рятувальників. Проте в них не було потрібної техніки, але виручили колеги з Ірпеня. Налякану та знесилену хвостату спустили за допомогою автодрабини. Та пішла на руки. Врятовану тваринку привезли до ветклініки і там з'ясували – кішці десь 15 років. Ветеринари зазначили – вона дуже виснажена, але загалом стан нормальний. Нарекли символічно – бородянка. Наразі пухнаста вже знайшла собі нову турботливу родину. Ой, на, голодна, даю.
Энергия как сразу появилась. Вони дарують солодкі емоції та смачненьке до чаю. Вони не художники, але вправно малюють – шоколадом та кремом. 3 травня професійне свято відзначають українські кондитери. Кондитер співзвучний із італійським «кандієре», що буквально означає «варити в цукрі». Наш наступний сюжет – про дніпровську кондитерку Дар'ю Іванову. Це історія про дівчину, яка працювала в офісі, але все життя марила кондитерською справою. Заробляти тістечками та тортами дівчина почала 2 роки тому. Про солодкий шлях наша Ольга Величко розкаже. У невеличкій квартирі просто на кухні вона створює солодкі шедеври. Корзинки з кремом, тістечка, горішки, трубочки і, звичайно, торти. Смаколики на будь-який смак. Капкейки, мафіни, тарти. Усе це – новомодні десерти. Сьогодні готуємо фісташковий бенто-тортик. Ще один тренд у кондитерці. Ми будемо взбивати яйця вмісті з сахарним піском. Це ми робимо для того, щоб у нас бісквіт був воздушним. Такі торти яскраві, з веселими написами та малюнками. Наш буде з вишневою начинкою та крем-чізом. Тут є фісташковий бісквіт на натуральній пасті. Він такого приємного відтінку, з таким послівкусом легким. Доки тісто замішується, Дар'я ділиться бестселер серед замовлень – медовик. Та і їй він смакує найбільше. Дуже ніжний, там тоненькі коржі, дуже велика слоїстість, і якби він прям взагалі конфетка. За словами Дар'ї, кондитери поділяються на 2 категорії. Одні солодке не люблять, а отримують задоволення від процесу приготування. Інші – і випікати люблять, і смакувати. Дівчина каже, останнє якраз про неї. І попри постійні солодощі і перед очима, і в раціоні, дівчина в чудовій спортивній формі. Це таке, утром по утрам бігати. А поки бісквіт випікається, черга начинки. Розтоплюємо замерзлу вишню разом із цукром та кукурудзяним крохмалем до консистенції густого джему. Шкода, що камера не передає пряний аромат, який миттєво заполонив кухню. Це зараз у Дар'ї сотні різновидів тортів, а від свого першого, згадує, була не дуже в захваті. Торт вийшов, в принципі, вкусний. Я його так сфотографувала, але мені якось не вистачало від нього якогось візуалу, такого, щоб він прям красивий. Я просто дивилася у інших кондитерів, у них така красота, а у мене такий скудненький домашній тортик. Тоді й вирішила поринути в солодке життя з головою. Почала відвідувати кондитерські курси та фуд-фотомарафони. І коли набила руку, наважилась пекти на продаж. При цьому встигала поєднувати улюблене хобі з основною роботою в офісі. Я могла печь до 4 утра, вставати в 6 утра, і на 9 на роботу, 8 з роботи, і обратно по нове. На роботі я думаю, що мені треба закупити, де що заказати, чого не вистачає. Та все одно кондитерська справа взяла гору. І дівчина порвала з нудним офісом. Коли почалася війна, здавалося, що замовлень поменше, розповідає дівчина. А ні, клієнтів навпаки додалося. Знайшли ласощі Дар'ї навіть переселенці. З новою реальністю прийшли й нові ідеї. Тепер в асортименті Дар'ї десерти у синьо-жовтих кольорах. Дар'я розповідає, які тільки забаганки не виконувала. Згадує, найскладніші. Найскладніше – це у мене був дитячий 2-ярусний торт з фігурками, з велюровим покриттям. Там багато технік, багато всього. І плюс начинка дуже така складна, ну торт найінтересніший. І торт пень, який був теж, там, якби, робота з шоколадом. Там треба було зробити всі ці хлястики, такі, як у пня, мох. Ну, от мужчині вирішили заказати торт пень на день рождения, на юбілей. Ні, ну, він прикольний, він не грустний, якби, там, якийсь. Дівчина поки пече на кухні, але мріє про власну затишну кондитерську. Це те, чим я, не знаю, дишу, живу, мене це успокоює, мені це подобається. От у нас там тут ситуація зараз не дуже, я пеку, я забуваю обо всьому, я в своєму світі. І найцікавіший етап – декорування. Наш бентотортик у патріотичних тонах. Кондитерка каже, своє професійне свято зустріне зі шматочком улюбленого медовика. А всім кондитерам-початківцям бажає вірити в себе. І додає, ніщо так не надихає, як дяка задоволених клієнтів. І я, коли це читаю, це так приємно, навіть якщо у тебе такий складний день, тобі людей потім раз приходять відзиви, ти читаєш, думаєш, боже, ну яка прелість. Ну, це прямо, воно ж не віриться, воно прямо якісь, не знаю, крилля додають. Відкрите і вітає кондитерів із професійним святом. Бажаємо всім миру та перемоги. Наш тортик готов і все буде Україна. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
І на завершення випуску про спортивні досягнення. Бадмінтоніст із Дніпра Микита Єрьоменко завоював бронзу на турнірі у Швеції. Міжнародні змагання зібрали майже 200 спортсменів. Микита Єрьоменко у парі з Володимиром Калузаєвим з Миколаєва здолав суперників з Іспанії, Швеції та Австрії. Але у півфіналі хлопці поступилися бадмінтоністам з Індонезії і посіли третє місце. Ще одну медаль зі Швеції привезла дніпрянка Марія Леонова, яка перемогла на турнірі з тхеквондо. Перше місце спортсменка виборола у ваговій категорії до 59 кілограмів. Цьогоріч це вже третя медаль дівчини на міжнародних змаганнях. А дніпровський легкоатлет Микита Нестеренко виграв змагання з метання диска в Болгарії. Він показав найкращий результат – 60 метрів 21 сантиметр. Був результативним для наших спортсменів і перший день Дефлімпійських ігор. Представники Дніпропетровщини здобули 2 золоті і 1 срібну медалі. Перше місце у плавців в естафеті 4 на 100 метрів вільним стилем вибороли Артем Карниш та Ростислав Якубовський. А каратист Микола Пантюшин піднявся на 2-у сходинку п'єдестала. Загалом у перший день змагань національна дефлімпійська збірна здобула 9 медалей, 6 золотих, 2 срібні та 1 бронзову. Дефлімпійці виграли їх у 3 видах спорту – велоспорт, плавання та карате. Слава Україні! Ми вітаємо наших спортсменів з перемогами та робимо все для найголовнішої перемоги України над російськими окупантами. Все буде Україна!